Верховна Рада України підтримала доопрацьований урядовий законопроєкт щодо цьогорічного збільшення видатків державного бюджету на оборонні потреби. Про це стало відомо 18 вересня від прес-служби Міністерства фінансів України. Законопроєкт передбачає суттєве збільшення фінансування сектору безпеки та оборони держави. Заплановано виділити 495 мільярдів 300 мільйонів гривень більше ніж 12 мільярдів доларів на відповідні потреби. За це рішення проголосували 298 народних депутатів. Кабінет міністрів України ще в липні затвердив цей законопроєкт, який передбачає збільшення видатків бюджету на оборону майже на 500 мільярдів гривень, після чого передав його на розгляд Верховної Ради. Основна частина коштів буде спрямована на закупівлю озброєння, будівництво фортифікаційних споруд та фінансове забезпечення військовослужбовців. Зокрема, на потреби Міністерства оборони України передбачено 373 мільярди 700 мільйонів гривень. Із цих коштів 269 мільярдів 500 мільйонів гривень буде виділено на грошове забезпечення військовослужбовців та одноразову допомогу у разі їхньої загибелі або інвалідності. Також понад 47 мільярдів гривень спрямують на закупівлю та модернізацію озброєння, техніки та боєприпасів. 4 мільярди 700 мільйонів гривень будуть виділені на забезпечення тилу. Ще понад 40 мільярдів гривень підуть на будівництво фортифікаційних споруд для потреб Збройних сил України та Державної спеціальної служби транспорту. Додатково 8 мільярдів 900 мільйонів гривень підуть на фінансування діяльності Державної спеціальної служби транспорту. У серпні уряд також виділив додаткові 24 мільярди гривень на закупівлю безпілотних літальних апаратів, які використовуються підрозділами Сил оборони України. Дякую за перегляд, ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ставайте спонсором каналу, посилання в описі до відео. Слава Україні!